Всім привіт! Це канал XGear, і сьогодні з вами хочу зробити огляд ножа Microtec. Він дещо незвичний для Microtec, хоча сам Microtec його назвав стандартним випуском, тобто Microtec Standard Issue або Microtec MSI. Що в ньому цікавого, зараз побачимо. Отже, коробка стандартна для Microtec. Всередині папірці і в стандартній упаковці знаходиться цей ножик. Як завжди, надпис «Обережно, гостре везо». Ми про це знаємо, тому будемо з ним дуже обережними. Сам ножик. Чому я вважаю, що це не дуже стандартний для Microtec? Microtec, перш за все, славиться своїми автоматичними ножами. А це виключно мануальний ніж. Причому із сегменту середнього цінового діапазону, не преміум, і в ньому замок фіксації, якого раніше Microtec ще не ставили. Давайте ближче подивимось на цей ніж Microtec MSI. Руків'я виготовлене з пластику. FRN приблизно такий, як на Griptilian або на Спайдерка, Деліка, Ендура і таке інше. І леза довжиною 10 см виготовлена із сталі М390МК. Відкривається ніж за дірку в клинку. Він абсолютно симетричний. Кліпса переставляється як на праву, так і на ліву сторону. Відкривати і закривати можна його обома руками. Замок RAMLOCK. Він схожий на те, що ставив Benchmade в свій ніж Benchmade Ansem. Тобто пружинка, яка стискається, вона, на відміну від стандартного аксісу, ну, навряд чи зламається колись. Хоча все можливо, але таке відчуття, що він набагато надійніший. Жодних люфтів, ні горизонтальних, ні вертикальних немає. Сталь М390МК. Чим вона відрізняється? Це, по суті, стандартна сталь М390, яку Microtec трохи тюнінгувала у Бохлера. То вони з ними домовились про більш жорсткі стандарти. Наприклад, вуглецю в М390 може бути від 1,8% до 1,95%. В цьому ножі, скоріш за все, збільшена кількість вуглецю, але в межах М390. Тобто десь 1,9% до 1,95%. Це все ще М390, проте з більш жорсткими стандартами. Хоча сама Microtec каже, що вони її тюнінгували, цю сталь, до того, щоб вона стала більш стійкою до корозії, хоча не зрозуміло, за рахунок чого це виконано. Збільшена кількість вуглецю, знову ж таки, в межах стандарта М390, дозволила збільшити твердість десь на 0,5 по роквелу. Це все в теорії. На практиці буде дуже цікаво подивитися реальні застосування, реальні випробування і порівняння сталі М390 та М390МК. До речі, МК, скоріш за все, означає Microtec Knives, а не Mortal Kombat чи ще щось інше. Довжина леза у Microtec MSI 10 см, без 2 мм. Воно переважає у вазі руків'я. І за рахунок цього складається феноменально просто. Відтиснув важіль і все, і закрилося інерційно або гравітаційно, як то кажуть. Раз, все. За бажанням можна і відкривати, і закривати так само, і без інерції, але цікавіше, звичайно, відтиснути під власною вагою, коли леза складається.
всередині Microtech MSI майже немає лайнерів. Тобто він є, але він знаходиться от десь до половини, навіть, можливо, на третинку ножа в верхній частині руків'я. Його дуже важко показати, але воно там трішечки видніється. Це аж ніяк не впливає на міцність ножа, він жорсткий, його неможливо ні зігнути, ні тим більше поламати вручну. Я думаю, що це потрібно спеціально брати кувалду або затискати його, щоб зламати це руків'я. Вага ножа складає 140 грам. Це майже те саме, як у Ontario Red 1. Але у Ontario Red 1 вага зосереджена в руків'ї, в цього ножа у леза. Зрозуміло, що при вазі 140 грам, коли лезо важче за руків'я, і товщина в нього буде відповідна. В описі складає 3,5, навіть 3,55 мм. Це така доволі суттєва товщина, але зведення в нього, ну не скажу, що дуже тоненьке, проте різати він буде нормально. У Microtech MSI є бекспейсер та отвір під темляк. Зібраний він на стандартних шестикутниках. За бажанням його можна відрегулювати, розібрати, що теж дуже важливо, бо раніше Microtech випускали всі свої ножі з хитрими гвинтами, під які потрібно було окремі викрутки купувати. Щоб... Дуже подобається ось ця вага леза та підшипник, який встановлений на осьовому гвинті. І відкриття, і закриття дуже плавне, дуже швидке. Прямо хочеться гратися у відкриття, закриття. Можна інерційно, можна одною рукою, двома руками, лівою, правою. Все дуже плавно і дуже легко. Хочу повернутися до руків'я. Не дивлячись на те, що воно виконане з пластику, воно посилене скловолокном. Тобто воно дуже жорстке і дуже міцне. А за рахунок ось цих насічок, які називаються тригріп, трикутники, ніж не може вислизнути з руки в будь-якому напрямку. Він дуже надійно сидить в руці хоч прямим, хоч зворотнім хватом. Ну і за це треба дійсно дати шану Microtech, вони руків'я зробили класним, хоч і не з того матеріалу, який би мені хотілося. Але якщо ми подивимось на ціну цього Microtech, то буде зрозуміло, що на чомусь економити було потрібно. Ми маємо тут топову стальку М390МК, навіть твікнуту топову стальку, яка буде краще від М390. Ми маємо класний замок двосторонній. І ми маємо осьовий підшипник. Причому це Microtech, бренд зі світовим ім'ям, ніж зроблений в США, ну і це нам про щось каже. До речі, ось центровка в нього чітко по центру, жодних відхилень ліворуч чи праворуч немає. Microtech MSI на кишені джинсів. Кліпси глибокої посадки, ножа майже не видно, лише трішечки-трішечки виглядає. Місця в кишені не так багато, це все-таки повнорозмірний ніж, але кишеня все ще функціональна. Зняти можна з трудом. Посадити назад на кишеню, в принципі, без проблем. Ніж Microtech MSI вийшов дуже цікавим, незвичним, хоча це і стандарт іщу, або стандартний випуск, але для Microtech він не дуже стандартний. Дякую за увагу. З вами був Роман, канал X-Gear. Підписуйтесь, ставте вподобайки.